Сьогодні до Дня археолога в краєзнавчому музеї Слов'янська відкрили виставку. Там представили 240 експонатів, знайдених під час археологічних розкопок, що вели в Слов'янському районі в різні роки. За словами місцевого архітектора та за сумісництвом наукового співробітника музею Віталія Киркача, найдавнішою, найунікальнішою та найцікавішою в експозиції для регіону є ось ця статуетка в формі бізону. Ці предмети беруть початок ще задовго до появи цивілізацій і закінчуються навіть там деякими періодами нашого часу. Зараз наша виставка зображує, власне кажучи, народи, великі народи, показує нам життя цих народів, котрі переживали на нашій території певний час, це фактично десятки тисяч років, котрі перемагали армії вдвічі більше за себе, котрі вносили розвиток у свою культуру. Також на виставці були представлені середньовічні амулети, посуд часів Київської Русі та обладунки. Це 10-12 століття, середньовіччя, період Київської Русі. Цей артефакт датується 13-м століттям до нашої ери. Віталій Киркач каже, археологію зацікавився в шкільні роки. У 2011-му поступив до історичного факультету на кафедру археології Харківського університету імені Каразіна. Зараз планує поновити археологічні розкопки на території Слов'янщини, що були призупинені. Вони у нас проходили 2005-2007 рік. Це розкопки Торської фортеці під керівництвом Анатолія Шамрая, наукового співробітника музею. Але розкопки припинилися з незрозумілих, держава перестала просто фінансувати експедицію. В планах на майбутнє є оновити ці розкопки. Також є перспектива дослідити середньовічне місто, це поблизу села Маяки, городище Царино. Розкопки на території цього городища востаннє також проводились у 2013 році. Вважаю, що це унікальна виставка. Вважаю, що наш краєзнавчий музей надзвичайно цікава наукова установа. Дай їм Боже на многі літа знаходок.